На дворі плюс 30, хмельничани рятуються від спеки, як можуть. В першу чергу, хибна думка, що потрібно одягати якнайменше одягу на себе. От, якщо ви помітили, я повністю з ніг до голови покрита, ще люди подумають, мабуть, в чорному чи траур, чи що. Насправді це 100% льон. Якщо натуральна тканина, то це найкраще спасіння в таку духоту. Більше бути в тіньочку. Водичку носити з собою. Пити більше води, до 2 літрів води пити, якісь капелюшки носити, захисні очки. Висока температура повітря – серйозне навантаження для організму. Вона виснажує людину морально та фізично і може призвести до теплового або ж сонячного удару. У групі ризику – діти, люди похилого віку та люди з хронічними захворюваннями. Їм бажано в обідню пору перебувати вдома або ж у приміщенні. Саме найбезпечніше – це літнім людям, оскільки в них вже і порушена тепловіддача. Вони менше потіють, менше, і тому затримка рідини, і це може призвести до таких наслідків, як і загострення гіпертонічної хвороби, інсульти, інфаркти можуть траплятися в цей період часу. Ну, а також люди, які мають хронічні захворювання, тобто це і гіпертонія, і цукровий діабет, бронхіальна астма. Тобто цим всім людям треба в цей час найбільше бути обережним. Аби вберегтися від теплового або ж сонячного удару, необхідно дотримуватись певних правил, розповідає Наталія Стефанович. Це в першу чергу не перебувати на сонячному прямому світлі в денну пору року, тобто з 11 до 16 годин вечора, коли сонячне приміння найбільш активне в цей час. Друге, носити, звичайно, треба природний натуральний одяг, щоб він не був дуже тісний. Пити треба часто і збільшити питьовий режим до 2-2,5 літрів на добу. У разі виникнення теплового або сонячного удару людині потрібно надати першу медичну допомогу. Щоб надати першу допомогу людині, її треба в першу чергу перенести в якесь прохолодне місце чи десь в тінь покласти. Бажано розсягнути одяг, можливо, навіть зняти там одяг, там освободити її для того, щоб покращити тепловіддачу. Змочити відкриті частини тіла водою холодною, на лоб, наприклад, покласти тряпку змочену холодною водою. Якщо протягом півгодини симптоми не покращуються, то бажано викликати швидку допомогу. Анастасія Луцюк, Юрій Старушкін. Новини міста.